дитинством і юністю. Тож дозвольте запросити до зали тих, кому присвячується це свято – наших випускників, учнів 4-го А і 4-го Б класів. Привітаємо їх!
гарні мами, тати. Ми вам здоровечка бажаємо багато. Ми хочемо, щоб завжди ви раділи, щоб всі ніколи не хворіли. Хоч і час ми буваємо навчені і дуже хвилюємося за нас, але все, що знаємо, напевно, ми більше радимо вас. Любі, ми вам обіцяємо учитись, дружити, гарні оцінки додому носити, щоб дарувати радість вам, любесеньким нашим батькам. В цей день святковий і чудовий, нехай вам сонце і тепло до ніг, радості вам, щастя і здоров'я, на роки і на довгий-довгий вік.